руками жалуемся, пишем отписки, и больше никаких от этой молодой европейской команды нигде, даже не ходят. То их не работа пить. Я плачу 70 гривен за квартиру. За что я плачу? За что? 55 років дому я тут проживаю, 47 років. Некуди вообще не був. Тлем дай гроші, все, більше ніч. Безобразие твориться, то і все. Це не держава, а... Ми писали, ми зверталися неодноразово. Ніяких мір не приймають. Обіцяють, тендери треба вирвати, тендери треба вирвати. Які ж тендери? Куди вже тендери? Кто не знает, что такое тендер. Все знают, все свідомі люди знают, что такое тендер. Коррупционная схема. Нас не треба, як кажуть, обманювати. Якщо в бюджеті є гроші, вони мають виділити гроші, вони мають прийти, вони мають робити роботу, а не ділити бюджетні гроші по карманам. Нагадаємо, у середині червня під час чергової зливи знімальна група приїхала на виклик родини Хрібкових і застала таку картину. Зі стелі тече, як і на вулиці, на стінах грибок, пліснява, у квартирі потоп. І така ситуація вже багато років. Воно й не дивно, будинку 55 років, 47 із них родина мешкає у цій квартирі, а п'ятиповерхівку ні разу капітально не ремонтували. От я так кожен раз збираю цю воду, то страшне. Я вже, чесне слово, вже... Сили немає в людини. Ні ЖЕКи, ні техніки, ні інженери ніхто сюди не приходить і не дивиться. Уже терпіння лопнуло. Щель якусь заділили на криші і все, на цьому кінець. Треба якісь міри приймати, бо далі жити так не можна. Окружна 24 точно йде виготовлення на капремонт. Там треба робити капремонт. І не лише 24, і 22, і 28, і 34. Ну, катастрофа, що я можу казати. На даний час виготовляється проєкт. Інформації у мене, чи виготовлено проєкт, уже... Розумієте, немає. Чи включило управління міського господарства Мукачівського міськвиконкому будинок номер 24 у чергу на капремонт ще на 2016 рік, наразі невідомо. Поки триває бюрократична тяганина з документацією, ситуація у будинку номер 24 на вулиці Окружній таки змінилася. Щоправда, на гірше. Тече під час негоди уже аж до другого поверху. Зверталися всі інстанції, ЖЕКи, там не дуже нас сприймають. Тому що їм до цього діла, я так розумію, не дуже. Не змінилася ситуація і у будинку номер 3 на вулиці Першотравневій набережній, де вже понад 10 років тече дах. Ситуація аналогічна, куди тільки не зверталися власники помешкань. Тече мені в хату. От, дивіться, вся обув попліснювала, мокра, навіть заклеїла бумагою, а та бумага мокра. Небезпечно тим, що в мене мала дитина. Я боюся за його життя. Чому? Тому що в будь-який момент може впасти шматок і не дай Бог. У нас щотчик в будь-який момент може замикнути, тому що тече прямо до нього. Мешканці трьох сусідніх квартир п'ятиповерхівки розповіли, у 2015 році комісія приходила, аби вивчити ситуацію. Та до ремонту справа так і не дійшла. В минулому році було включено на капремонт, не дійшло до них. Черга не дійшла. Ще в грудні місяці звертався до міського голови з листом на рахунок включення на капремонт іменно Першотравневої набережної 3, 5 та 11. На даний час дивлюся рішення сесії про виділення коштів на виготовлення проекту. Не включили згідно мого листа. ІТВ «Сервіс Плюс», згідно закону України про житлово-комунальні послуги, виконавець послуг з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. А власник комунально-житлового фонду міста, згідно статті 1, міська рада у особі управління міського господарства як балансоутримувача багатоповерхівок, які згідно пунктів 5 та 6 статті 24 зобов'язані. Забезпечити умовами для своєчасного проведення капітального і поточного ремонтів відповідно до встановлених стандартів, нормативів, норм та правил. Забезпечити належну експлуатацію та утримання майна, що перебуває на його балансі.
Тож наразі кошти навіть на виготовлення проектно-кошторисної документації управління міського господарства у 2016 році не передбачені. А мешканцям будинку залишається сподіватися на гарну погоду. Он, видите, вот даже по стене, вон видно, вот так вот, как оно стекало все это. И течет прямо, не то, что там капает, а течет прямо большой толстой струей. Писа збирали, неоднократно зверталися, ходили, просили. Чула, що нібито виділили гроші, нібито буде ремонт, ходили дивилися, да у вас є проблема і все, і на цьому все кінчається. Згідно закону про житлово-комунальні послуги, статті 7 пункту 8, міська рада повинна інформувати населення відповідно до законодавства про реалізацію місцевих програм у сфері житлово-комунального господарства, а також щодо відповідності якості житлово-комунальних послуг нормативам, нормам, стандартам та правилам. Крім того, один із пунктів статті 11 стверджує, не рідше одного разу на рік через засоби масової інформації повинні інформувати населення про стан та плани, проекти розвитку, реформування житлово-комунального господарства відповідного населеного пункту. Враховуючи інтереси жителів багатоповерхівок, редакція М-студіо звернулася з офіційними запитами і до власника житлового фонду міста міської ради, і до управляючої компанії ІТВ «Сервіс Плюс» щодо надання інформації про виконані вже поточні та капітальні ремонти у цьому році та заплановані роботи ще до кінця 2016 року. Про отримані відповіді вам обов'язково повідомимо.